ні одна людина, яка повірила в Господа Ісуса Христа, не буде загублена, не буде десь на стороні, не буде оставлена, вона буде в тому місці, в якому приготовив для нас наш Господь Ісус Христос. Якщо Господь, якщо Христос є нас Спаситель, то ми знаємо, куди ми йдемо. Ми знаємо, хто нас веде. Ми знаємо, за ким ми йдемо. Він, який сказав, я тримаю тебе за руку свою, своєю рукою я поведу тебе, я доведу тебе. Скільки потіх, скільки я гарних слів, з якими говорить, що Господь є з нами і не оставить нас. Із його руки, як він сказав своїми устами, із моєї руки ніхто вас не похитить, коли ми в Господі. Тому навіть в такі часи смутку, в такі тяжкі часи, хай наші очі будуть до неба. Я ще раз одне підкреслюю, розумію, що ми вже не почуємо його на землі голосу. Вже він нам не подасть, або не зробить нам те чи інше. Але в нас є певна надія, що в один прекрасний момент ми його побачимо не в такому тілі, а ми його побачимо, зустрінемося з ним, і як Слово Боже каже, назавжди будемо з Господом. А там не буде сліз, там вже серце не буде боліти. Там, як пісня говорить, бо будемо завжди радіти. І тому, навіть і в час смутку, хай буде слава нашому Господу і за те право, яке ми маємо через нього. Амінь. В унісон цього слова, яке брат Іван тільки сказав, хор, чоловічий хор виконає пісню «Небесний край» про ту країну, яка чекає в небесах. Після чоловічого хору слово спогадів будуть мати Степан Боришкевич і після брата Степана Сергій Стрельчик. Приготуйтесь, якщо ви десь там позаду, підійдіть поближче. Зараз хор.
брати і сестри. Я вначале не хочу сказати слава Богу. Я скажу трошки пізніше, правда ж? Тому що трошки голос, я перепив водички дай. Тому що тяжко сказати слава Богу. Я Володю дуже добре знаю. І я співчуваю. Велике співчуття сьогодні даю для вас, дорога родина, від своєї жінки, від наших всіх Буришкевичів, Дем'янових синів. Ми всі росли в перетоках. Ми всі росли в перетоках. І я Володю як друг мій, я в його дружкував на весіллі. А ще вам щось скажу, таке радісне скажу. Скільки ми переїли меду? Батько його був такий пасічник був. Тодись батько трошки в сторонку, а нам такі діти отроки. То ми туди, в тую будку, і давай той мед їсти. А через шкуру виходить. Так, я дружив з ним. Я зустрівся з ним оце недавно, значить, в нашій церкві, бесідуючи з ним. То він каже, що, знає, Степан, трошки проблема в мене. Трошки серце попалює. Я говорю, ти ще молодий. Ще треба прожити хоч 70, 80, а тоді вже щось говорить. Але ж хвороба не заглядає. Определення Господнє. Хвороба є хвороба, але я би сказав більш конкретно, що Боже определення. Отак Бог определив, стільки йому жить, приготовив його, давай собирайся. Друзі мої, і так я прожив в перетоках з ним, дружили ми і так далі. Часто приїжджав з Рівного в перетоки, то з батьком бесідуючи, з мамою, де мама каже до мене раз, Степан, скажи мені, і повезуть нас в ту землю, де обіцяна вона. Я говорю, сестра, хто я знаю, яке то время буде? Я їй нічого не сказав. Нічого не сказав. Ну, часто бесідували так далі. І от прийшло время, мені хоронить друга. Хай Бог благословить, друзі мої, родину. Він вже своє заслужив. Він у вічності. Він у вічності. Він своє заслужив. А от брат Алекс, служитель, говорив перед началом служіння, що як нам треба бути готовими, а? Друзі мої, як ми сьогодні себе почуваємо? Як ми сьогодні молимося? Які наші сьогодні молитви? А? Переходять наші молитви в обрад. Друзі мої, обрадно ми молимося. А вже для Володі я не говорю. Я сьогодні говорю для вас, дорогі друзі. А болезні прогресують. Ох, прогресують мощно. Так спокійно заходять в наші церкви. А ми собі отак, наші служіння проходять равнодушно, хладнокровно, отак проспівали і так далі. Я би не хотів на цьому останати. Время дуже мені зжато сказати, щоб я коротенько сказав. Я сказав про Володю. Мені дуже, мені просто сожалів, що він відійшов. Такий ще молодий, ще не прожив 70, при більшій 80, він ще не прожив 70. Друзі мої, я зачитаю для вас, родина, такого стіжка, золотого стіжка прочитаю вам, який записаний в Ісаї, і на тому буду кінчати. І видивіться, що Бог говорить через пророка Ісаю. Не бойся, ібо я з тобою. Це до тебе родина говорить, і до нас всіх Бог сьогодні говорить. Не бойся, ібо я з тобою. Не смущайся, ібо я Бог твой. Я укріплю тебе. Я поможу тебе. І підтримую тебе десницею правди моєї. Алілуя. Слава Богу. От тепер я скажу слава Богу. Що Бог, який наш добрий Бог. І що він говорить?
А ще раз почитаю, ви дивіться. Не бойся. Кого нам бояться? За нас заплачена велика ціна крові Господній. Кого нам бояться? Які сили нам бояться? Ібо я з тобою. Алілуя. Не смущайся, ібо я Бог твой. Чого смущаєшся? На коліна, на молитву. Поднімай руки, щоб і сила Господня сходила, і ми могли получати просимое. Я укреплю тебя и помогу тебе, и поддержу тебя десницею правды моей. Слава Богу нашему, наш чуден Бог. Ему слава за все. Аминь. Дорога церква, дорогі присутні, я наперед скажу, слава нашому Господу. Слово Боже говорить за все, дякуйте, непрестанно моліться. А нам, християнам, що ми робимо, ми все повинні робити во ім'я Господа Ісуса Христа. І за цю подію, яка случилась, яку ми бачимо сьогодні перед собою, ми теж повинні дякувати нашому Господу Ісусу Христу. Дорога родина, Оля, ваші діти, ваші онуки, церква, ви втратили сьогодні свого чоловіка, свого тата, якого ви любите, як і вас любив, свого дідуся. Церква втратила члена і молитвенника. І Слово Боже говорить, радуйтесь з радуючимися, плачте з плачуючими. І ми сьогодні на цьому місці, де плач, де на наших очах сльози, друзі. Коли я почув це повідомлення, що помер Володя, ви знаєте, мене стурбувало дуже і дуже моє серце. Я сутки не міг, навіть їсти не міг, тому що в мене похожа хвороба до його, трошки не така легша, але похожа. І Слово Боже говорить, друге послання Коринфянам, 5 глава, 10 стих. «Ібо всім нам должно явиться присудилище Христово, щоб получити соответственно, що Он делал, доброе или худое». Наш брат Володя, він вже получив своє. Свідчення, знаєте, прекрасне свідчення за його. Але родина, ви втратили свого молитвенника. Ви втратили того, який за вас підвізався, який за вас молився. Донька свідкувала, що він не був багатий. А я скажу не так. Я скажу, що він багатший всього міра. Він не оставив вам багатства. Але він оставив ваше серце Ісуса Христа, дорогі друзі. Що саме головне для християнина? Він не одну, я думаю, ніч, не одну молитву гарячу проніс за вас, щоб ви були спасені. Слово Боже, ви знаєте, є люди, які радіють тому, що їх за це земне багатство. Але я думаю, що це для християнина не дуже важливо, це земне багатство. Для християнина важливо, якщо він сидить на служінні і разом біля нього його діти і його внуки. Оце наше багатство. Якщо ми знаходимося в церкві Господній і наші діти поруч з нами, оце багатство. Я, сестра Оля і вся родина, я глибоке співчуття висловлю вам, вашим дітям, вашим внукам, від своєї сім'ї, від нашої церкви. Коли я почув це, ми зразу в церкві молилися, говорю, давай помолимося за Олю, тому що і за їхніх дітей, тому що вони, я знаю, чрезмірно скорбять, тому що це скорб, вона земна, і вона велика скорб, дорогі друзі, втрати члена сім'ї, дорогі друзі. Я прочитав таке слово, місце писання, всім нам должно явитися присудилище Христово. Наш брат вже явився. Він вже отримав те, що він заробив в цьому світі. І свідчення дуже хороше. І я хочу засвідчити теж про нього. Він був хороший християнин. Він був завжди поважний. Він ніколи не пройде ніде, щоб не заговорив. Не як братями було зазначено, що він не улибнувся і не сказав хорошого слова. Дорогі друзі, і це дуже хорошо, це дуже приємно. Він часто відвідував свою тата і маму. Він часто відвідував свою сестру Галю, коли приїжджав бензовозом, знаєте, за чимсь, або так провідував. Він провідував свою родину. Він любив свою родину і любив Бога. Тому що він, як тут вже було засвідчено, що 9 років було йому, коли батьки його повірили. І батьки, я знаю батьків його, тому що жив по сусідстві, і батьки
які щиро любили Бога, особливо мама, вона завжди ходила, завжди співала і завжди дітям привілавала Ісуса Христа в своє серце. І перед мною брат сказав, знаєте, такі слова, що нам сьогодні повинно зіскати Господа, нам сьогодні повинні знайти Господа, нам сьогодні повинно церкві Господня зблизитися з Господом, тому що всім нам повинно явитися присудилище Христово. Хто слідуючий, я не знаю, може я на перший стою на черзі, а може хтось інший. У нас був такий брат, старець, 87 років, він відійшов, кажу, брат Іван, як діла у вас? А говорить, стою в очерзі, а молоді йдуть без черги, молоді помирають, а я жду черги. Так воно дійсно, воно так і є. Хто міг чекати, що наш брат Володя Адамович міг вийти вічний? Це не знаєте, я не міг цього подумати. Ну коли мені брат, я до брата зателефонував, він мені це сказав. То серце моє затурбувалося. Думаю, а може я від після нього, а може моя черга прийшла, а з чим я явлюся? Як сьогодні треба бути готовими на кожному місці? Каже, і будь ласка, дано время є облється вісон чистий і святий, вісон же є праведний святий. Сьогодні церква Господня тобі і мені время є спокаятися. Сьогодні нам время є зблизитися з нашим Господом. Сьогодні наше время є знайти мир з Богом. Твої друзі, як сьогодні це важно, як сьогодні потрібно це для нас всіх, щоб ми знайшли мир з нашим Богом. Тому що Христос, коли своїм учням зустрівся після свого воскресіння, каже, даю мир вам. І сьогодні цей мир повинен наповняти кожне серце і кожну душу. Що і ми будемо і надалі молитися за вас в своїх серцях, в своїх домах, щоб Бог вас утішив. Тому що я і всі брати, ми жалкі утішителі, так Слово Боже нам говорить. Но є тот утішитель, Господь, який потішить ваші серця, потішить ваших внуків і ваших дітей. Та ви знаєте, в старших літах чому-то більше люблять старих діди своїх внуків, навіть як своїх дітей. Мене така, знаєте, я своїх дітей так не любив, як люблю своїх внуків. І чую, що він теж так же само любить своїх внуків, любить свою сім'ю, друзі. І хай Господь благословить вас, хай Господь потішить вас, тому що ми жалкі утішитель, а йому хай буде слава. Амінь. Христос звертається до Марфи з утішенням і з підбадьоренням, каже, «Віруючи в мене, якщо й умрет, оживе, віриш ли сьому?» Це питання звучить до кожного з нас сьогодні. Хор виконає пісню «Зараз небо», потім Микола Боришкевич поділиться спогадами і заспіває гурт «Папірників». Заключне слово скаже пастор нашої сусідньої Рівненської церкви, старший пастор, брат Василь Стрижеус. Християнам
блакить, збільшує віру сердець кожну мить. Там наші сестра, Спасителі Бог, приготував нам чудовий життя.
Сьогодні ми знаходимось у домі молитви, у служінні плача і скорбі. І нам Слово Боже говорить, що лучше йти в дом плача, нежели в дом пира, ібо кожен живий приложить це к серцю. І сьогодні нам уже застерігали брати, а може бути і моя очередь. От. І сьогодні ми знаходимось у цьому служінні, де ми чуємо ці слова із Біблії і спогади нашого брата, який вже відійшов у вічність. І це нам говорить кожному із нас, що ми не знаємо ні часа, ні години, коли прийде і наша очередь. І на цей час ми повинні бути готовими. Ми повинні бути готовими, щоб ми могли приобрести спасіння і та вічне небо, де проспівував хор. І я хочу дещо сказати з спогадів колишнього. Їхня вся родина була православна, і після війни їхня мама його, говорить, заінтересувалась тим, вона чула, збираються віруючі, моляться на інших мовах, і її заінтересувало, які то є молитви. І коли вона посвятила зібрання, і там вона осталась, вона дала обет служити Господу. І той огонь, він загорівся на всю родину. І вся родина стала віруюча. Стали ходити у собрання, тоді збирались по хатам, і в їхніх хатах робили ці зібрання, і на скорому часі їх Бог похрестив Духом Святим. От. І стали сім'ї, стали діти, стали ходити в зібрання з дітьми. І той вогонь, він розпространився і на старих, і на малих. І був такий великий запалений вогонь у дітях. І Господь взяв одну сестричку у діл. І коли були ті щирі молитви, коли сходила сила Господня на цих дітей, вони руки піднімали вгору і щиро молились, і та сестричка підходила і клала руки, і діти отримали хрещення Духом Святим. І вони молились, вони на врем'я не взирали, вони могли стояти і час, і два на колінах і молитись. От. І той Господь, який запалив і у цій родині, і ці батьки, і діти ходили в зібрання, служили Господу. І коли брат Володя ходив у зібрання, возріс, пішов в армію, з армії женись, пішов у город Костополь і ходив у церкву, де був просвітером брат Саша. І навідував він перетоки батьків своїх, і навідував і зібрання. Приходив і в зібрання, де проводив служіння у слушанні Слова Божого і в молитвах. І в цей час, де ми бачимо, що ця скоро постіжна смерть нам сьогодні говорить о том, що ми повинні бути на всякий час готовими. І його днівник уже закритий. Всі діла, які вони писались в його днівнику, на сьогоднішній час уже він закритий. І ми читаємо такий один стих із Откровення.
И услышал я голос неба, говорящий мне, напиши, отныне блаженны мертвые, умирающие в Господе, да, говорит Дух, они успокоятся от трудов своих, и дела их идут вслед за ними. Мы выслушали эти слова, что блаженны мертвые, мертвые, умирающие в Господе. Мы сегодня сопровождаем и говорим, блаженны мертвые в Господе. Но придет еще время, что люди будут завидовать тем, которые отошли раньше. Ибо прийде той день, де кожна душа віруюча стане на весі правди. І буде іспитана віра людини, і яким він окажеться на тих весах. От. І будуть завідувати тим людям, котрі одійшли раніше. І вони успокоїлись от трудов своїх, і діла йдуть слід за ними. От. І прийде той день, де будуть переглянути всі ті діла кожної людини, живущої на землі. І одні получать життя вічною, а другі получать гієну. І сьогодні нам Слово Боже говорить, щоб ми могли служити нашому Господу так, щоб бути спасенними. І цар Давид говорить такі слова. «Скажи мені, Господи, кончину мою і число дней моїх, какое оно, даби я знал, какой век мой. Вот ты дал мне дни, как пяди, и век мой, как ничто перед тобою. Подлинно совершенная суета, всякий человек живущий». Цар Давид говорил, скажи, Господи, кончину дней моих, чтобы приготовиться и войти во спасение. Но это сокрыто от человека на земле. Но некоторые знают кончину дней своих, свою кончину. В нас у перетоках одна сестра знала кончину дня своего. И пришел той час, она заключила завещание с домом своим, своими родными, каждому дала напутственное слово, и пришел той день, приготовила себя, и пришел той час, и она отошла в вечность. И сегодня той Господь нам напоминает о том, где мы видим эту картину, что это была скоропостижная смерть, и людина могла, что продумати или сказати, а если есть, что длится болезнь, то людина может обойти себе, приготовить себе и отходить готовою. Но нехай Господь дасть нам той страх Божий, чтобы мы ходили в страхи Господнім и были готовы на всякий час, коли отзове наш Господь, чтобы мы могли получить вечность. Аминь. Там, де я сидів, з того краю, якраз стоїть крайній вінок. На ньому написаний вірш із Біблії. Слова звучать так. «Блаженні ті, хто вмирають Господі». Я дивився на ту ленточку і думав, Господи, ну як же може бути блаженні ті, які вмирають? Ну як може бути, що блаженні, які вмирають? Проблема не в тім, що вмирають. Проблема в тім, що багато людей не в Господі вмирають. Нам всім прийдеться померти, браття, сестри. Наш покійний, він вже перейшов. Нам ще це предстоїть. Чи в Господі буде наш перехід? Чи в Господі будемо ми залишати цю землю? Блаженний чоловік, який прожив і помер в Господі. Я дивився на фотографію і думав, Боже, хоча б ще років 20 для нього. Хоча б ще 20, 66,
Ну хоча б 86, а там в Америці і того більше живуть. Хоча б ще 20. Але, сестри і браття, не ми определяємо, коли нам прийти, і не ми определяємо, коли нам відходить. Бог позве, і ніхто не затримає. Дай Бог, щоб коли нас позвуть небеса, щоб ми в Господі відійшли. Наше слово, співчуття, бо від нашої родини, від нашої сім'ї, ми хотіли б для вас, сім'я Гура, виразити цією піснею. Хай ця пісня або слова в цій пісні підтримують вашу віру. Нас є на кого надіятися. Наш Бог все ще цар. Наш Бог все ще переможець над смертю. Настане день, діти, внуки, всі ми разом, ви зустрінетесь своїм татом, з дідусем, з чоловіком, ми всі будемо разом. Настане той день. Жизнь бежит стремительной рекою, кто ее способен укротить? Кто способен собственной рукою не свои хотя бы на миг продлить? Что есть плоть моя? Горсть земли сухой, но не плачу я, не тоскую, нет, не властна смерть над моей душой. Иисус, моя вечная юность, если б ты, Христос, меня не встретил, кто б меня сейчас утешить мог? Ты единственный мой друг на свете, мой Господь, Спаситель и мой Бог. Что есть плоть моя? Горсть земли сухой, но не плачу я, не тоскую, нет, не властна смерть над моей душой. Иисус, моя вечная юность, и пускай дрожат мои колени, голос мой пусть немощен и слаб, но душа полна благодаренья за любовь и милость без конца. Что есть плоть моя? Горсть земли сухой, но не плачу я, не тоскую, нет, не властна смерть над моей душой. Иисус, моя вечная юность, Иисус, моя вечная юность. Слава Господу! Примите наше соболезнование от всей нашей церкви, есть очень много наших братьев и сестер здесь сегодня, которые пришли поддержать вас, от моей жены и всей семьи нашей. Мы познакомились в Америке. Когда они приехали в Америку, они заходили в нашу церковь не раз. Нелегко приехать людям, которые в таком возрасте, в Америку. Нелегко. Много тревог было, переживаний очень много. Молодым легче.
оно все сказывается. Чужой язык, обычаи, правила, все другое. На небеса легче. Там очень знакомый язык небесный. А на земле нелегко. Может быть, я тут еще сказалось что-то, но, как говорили дети, приехал ради детей. Да, я ходил по перетоках, по этой улице вашей шел, и те улицы, которые отходят в сторону. Небольшое село, но в красивом месте. Кругом леса, красивые леса, почти курортная зона. И нужно было оставить все это. В свое время переехать в город, а потом в эту страну. Ну вот я читаю короткие полстиха из третьей книги Царств, со второй главы. Слова принадлежат Давиду. «Вот я отхожу в путь всей земли». Братья и сестры, я думаю, что все вы знаете этот путь. Еще вы по нему не ходили. Но всем нам придется этим путем пойти, если не придет Господь. Этот путь ведет в одну сторону. Только некоторые люди возвращаются. Некоторые. А в основном все люди этим путем доходят и пред Богом предстают. Я думаю, что вы слышали, как в Африке одного служителя Бог воскресил во время служения Рейхарда Бонки. У нас сейчас в гостях здесь есть, я думаю, может быть, в вашей церкви был из Африки один из служителей, он рассказывал, как это произошло. Жена забрала его с морга и настояла, чтобы привезли в собрание его, потому что накануне вечером они поссорились. И он умер не в мире. И она настояла, чтобы молились, чтобы он вернулся. И Бог его вернул. Не всем это удастся. Не всем это получится. Братья и сестры, будем жить в мире. Между собой. Между мужьями и женами, детьми и родителями. В церкви, между братьями. Что нам делить? Что нам не хватает? Господь для всех приготовил этот путь. Написано, ибо человеком положено однажды умереть, а потом суд. О смерти люди не хотят говорить. Не хотят люди говорить. Я сегодня приехал на аппойнтмент к зубному врачу, и, ну, так задержались немножко там они. Ну, и говорят, как вы? Я говорю, еще живой. И заговорили о смерти. И они начали работать над мной, я уже не могу говорить, а врач говорит. Говорит, вот мой здесь знакомый врач, норвежец, язык учил, хотел поехать в Норвегию. Выйду на пенсию, говорит, поеду, потому что в детстве уехали родители, хочу поехать туда. Вышел на пенсию, и на сегодняшний день парализовало. И, говорит, лежит уже многие годы парализованный. А мой отец болел сахарным диабетом, одну ногу отрезали, вторую ногу отрезали, в 63 года умер. А потом остановился и говорит, ох, вы такую тему нам принесли, я не хочу об этом больше говорить. Люди не хотят говорить о смерти. Я думаю, что верующие люди, они не боятся смерти. Правда, братья и сестры? Ну, Давид говорит, я отхожу в путь всей земли. Каждой дороге мы готовимся особенно. До меня заехал брат на этих днях и говорит, я спешу, я собираюсь на Украину еду. Мне нужно все это разложить, собрать, документы, вещи, все положить, что я приготовил. Нужно в дорогу люди готовятся. Братья и сестры, вы готовитесь в этот последний путь или нет? В путь всей земли. За брата Володю говорят, приехал, он хотел доброе дело сделать, отправил посылки на Украину, сел в машину и пошел в путь всей земли. Мы не знаем, когда нас позовут этот путь. Когда скажут, становись на эту дорожку. Братья и сестры, дал бы Господь, чтобы этому пути мы были готовы. Каждый день нашей жизни мы должны
вещи откладывать для этой дороги? Где наше сердце? К чему оно привязано? Если наша небесная Родина влечет нас, если мы углубляемся в Божье Слово, если для нас служение Богу – это смысл нашей жизни, этот путь всей земли, он ожидаем нами. Да, братья и сестры, я когда-то на проповеди сказал, молюсь, чтобы Господь скорее пришел. То одна сестра ко мне пришла после собрания, говорит, что вам так плохо живется, что вы уже молитесь, чтобы Господь пришел. Братья и сестры, нелегко. Вам легко на земле жить? Даже и в Америке нелегко жить. Трудно жить на этой земле верующим людям, потому что мы здесь странники и пришельцы. Если мы странники и пришельцы, нас смотрят как на людей, которые не этого отечества. Мы ищем другое отечество. Наше жительство на небесах, откуда мы ожидаем Спасителя нашего, Господа Иисуса Христа, который уничиженное тело наше преобразит так, что оно будет сообразно славному телу Его. Это наше ожидание. Это смысл нашей веры. К этому призвал нас Господь. Вот я отхожу в путь всей земли. Братья и сестры, очень важно. Брат Николай сказал вот перед мной, была в перетоках сестра, которая знала, когда умрет, она собрала всех и сделала завещание, каждому что-то сказала. Братья и сестры, вы будьте готовы такое сделать. Вы будьте готовы такое сделать. Даже если вы не собираетесь умирать. Будьте готовы, вы сделайте это. Давид чуть не опоздал. Давид чуть не опоздал. Если бы пророк Божий не пришел и не сказал ему, была бы уже беда в Израиле. Чуть-чуть не опоздал. Когда мы готовимся в путь всей земли, мы должны что-то нашим детям сказать и оставить, нашей жене или жена мужу, нашим близким, церкви, мы должны что-то сказать, если мы готовимся в путь всей земли. Конечно, когда мы читаем Божье Слово, не все люди готовятся в этот путь, не все. Разве люди перед потомом готовились, что они вскоре оставят эту землю? Ничего подобного. Никто из них не думал об этом. Написано, и не думали, и пришел потоп. Можно привести очень много примеров из Святого Писания о людях, которые абсолютно не думали. Они думали, что будут царствовать на земле всегда. Они думали, что будут так жить на земле всегда. Но наступал момент, и они умирали неожиданно. Дорогие братья и сестры, не носите название верующих, а будьте верующими. Будьте верующими. И этот день никогда не застанет вас внезапно. Никогда. Автомобиль сядете, вы знаете, что дорога может домой не довести. В собрание отправляетесь, не думайте, что после собрания еще вернетесь домой. Ложитесь отдыхать вечером, не думайте, что утром пробудитесь. Будьте готовы на всякое время. И когда вечером молитесь, то я думаю, что вы выражаете, Господи, если в эту ночь придешь, хочу быть с тобой на небесах. Но были люди, дорогие, которые всегда были готовы, которые этого блаженного момента ожидали. Они жили на земле, они ходили по этой земле, и написано, что они искали Отечество. Не того, из которого вышли, но небесного Отечества. Эти люди, которые ходили по этой земле, по которой и мы странствуем, они ушли с этой земли с большим желанием. Апостол Петр говорит, «Знаю, что скоро должен оставить храмину мою». И об этом особо не печалился. А радовался скорой встрече с тем, с которым ходил по этой земле, которому говорил, «Ты знаешь, что я люблю тебя». И вот этот момент приходил, он говорит, знаю, что скоро должен оставить храмину мою. Готов был. Апостол Павел говорит, для меня жизнь Христос и смерть приобретение. Можем ли мы сегодня сказать, братья и сестры, можем ли мы сегодня сказать, что для меня смерть это не трагедия, не разрыв, не прощание навсегда, но это приобретение того, к чему стремился всю жизнь. Мы такой псалом поем. Мы все стремимся в край родной. Вы знаете, что такое слово стремление? Это шествие, такое стремительное, уверенное шествие. Скорее достигнуть. Мы все стремимся в край родной, но порой крепко держимся за землю.
братья и сестры, направим наши все устремления к небесам. Господь скоро грядет. И Он сказал, Иисус, и апостол Павел сказал, имею желание разрешиться и быть со Христом. Можем ли мы так сегодня сказать, что уже желаю разрешиться и быть со Христом? Я спросил однажды молодежи об этом, и молодежь, никто не сказал, никто не подтвердил, что он уже желает разрешиться и быть со Христом. Хочется пожить на земле. Но я думаю, что, братья и сестры, если бы сегодня, вот в этот час, труба прозвучала, никто бы из вас не пожалел. Закончились все земные скитания, закончились все проблемы, переживания на земле, и церковь восхищена навстречу Господу. Это тот момент, которого мы ожидаем. Братья и сестры, вы этого ожидаете? Это конец нашей веры. Это конец нашей веры. Желаю разрешиться и быть со Христом. Симеон, который взял младенца Иисуса на руки, сказал, ныне отпускаешь раба твоего по слову твоему, владыка, с миром. Он ждал этого момента, когда возьмет младенца и когда уже может уйти с этой земли. Я думаю, что все мы прекрасно помним Стефана, которого побивали камнями. Он увидел отверстие неба и Иисуса, стоящего одесную Отца, который ожидал своего верного слугу. Братья и сестры, Иоанн сказал, в книге Откровения мы читаем, «И вот дверь отверста на небе, и прежний голос, говоривший мне, сказал, взойди сюда, вскоре эта дверь откроется на небе, и раздастся этот голос, взойди сюда». Братья и сестры, давайте отряхнем это земное бремя, которое порой так привязывает нас к земле. Мы так дорожим очень многим земным. Даже порой мы больше определяем внимание нашему телу, нежели нашему духу, нашему духовному человеку. Мы так хотим угодить себе. Дорогие мои, время очень короткое. Вскоре раздастся этот голос «Взойди сюда». Не все его услышат. Не все. Я вчера говорил у нас на молодежном собрании, если бы это собрание был опущен мощный магнит, кого из вас он поднял бы? Говорят, нет, никого не поднял бы, потому что магнит берет только металл. Братья и сестры, когда явится Господь, Он возьмет только свое. На небе будут только те, которые на земле небом живут, которые на этой земле ожидают нового Иерусалима, которые на этой земле преобразились в образ Христа, для которых жизнь Христос, они будут на небесах. Писание говорит нам не просто так, чтобы оставить нам короткие фразы. Оно говорит нам конкретно. Теплые люди, холодные люди, в таком состоянии неугодны Господу. Мы должны быть горячими людьми, верующими людьми, служащими Господу от всего сердца. Тогда и смертный час, и день воскрешения, это будет наша радость. Дорогая церковь, дорогие братья и сестры, да благословит вас Господь. Брат Владимир перешел, предстал пред Христом. В конце пути всей земли всех ожидает суд неверующих, а верующих судилище Христово. Братья сегодня об этом говорили. И на судилище Христовом Господь Иисус соответственно тому, что делал в теле. Что вы сделали доброго? Во имя Господа. Ничего не будет забыто. Все у Господа будет подчеркнуто. Все отмечено. Пусть Бог поможет нам. Такие траурные собрания, когда мы прощаемся с нашими братьями и сестрами, которые на этой земле завершили свой путь, напомнит нам о том, что мы люди кратковременные. Очень скоро нас Господь позовет. Очень скоро, братья и сестры, жизнь пролетает очень быстро. Очень быстро пролетает жизнь. Я думаю, что вы на себе это ощущаете. Мы стареем, дети наши вырастают, потом они стареют. Путь всей земли до настоящего времени принимает и принимает тех путников, которые подходят к нему. И куда ты пойдешь? Если ты не готов на этом собрании, вот сейчас будет молитва последняя, склонись пред Господом. Кровь Христа не потеряла силу. Голгофа до настоящего дня
в Господа работает, кающийся будет помилован, прощен и принят как сын в дом Отца. Поэтому если твое сердце сегодня еще, даже ты называешься верующим, а охвачено заботами этого века или грехами, покайся пред Богом, покайся. Мы не знаем, видите, никто не планировал, братья рассказывают, и вот один из диаконов участка говорил, только говорили, никто не думал, только пожелали много лет жизни на земле. Не знаем, дорогие, приедем ли домой сегодня. Не знаем. Все в Божьих руках. Блаженны готовые. Раздался клич, и готовые вошли на брачный пир. Мы не знаем, братья и сестры, но все на этой земле говорит, скоро Господь наш грядет. И мне хочется за это сказать слава Ему. А ныне блаженны мертвые, умирающие в Господе, и те, которые живут со Христом, это люди, которые тоже будут с Ним в онный день, когда Он явится. Давайте мы будем молиться в этот час за эту семью, за это родство, помолимся, чтобы Бог их благословил. Завтрашний день, похоронные, последние собрания, богослужения, чтобы Бог благословил. Бог утешит. Бог утешит, сестра Оля. Не оставит. Все уповающие на Него не были оставлены. Никогда. Праведник не останется без куска хлеба. Никогда. Господь позаботится о своих. Вы в церкви, братья позаботятся. Подойдут с советом, поскажут. Родственники подойдут, не будете оставлены. Большая семья у нас, христианская семья. Это сделал Иисус. Это Его кровь. Давайте мы поклонимся Ему. Аминь. Благодарим Тебя, Отец наш Небесный. Благодарим Тебя, что Ты благословил нас и дал нам сегодня еще жизнь и дыхание. И мы сегодня находимся на этом похоронном собрании. Господи, мы благодарны Тебе за брата Володю, который прожил на этой земле 66 лет. Ты определил для него эти годы странствования. Слава Тебе, Господь. Мы благодарим Тебя, что слышали доброе слово о нем. Господи, слава Тебе. Мы просим Тебя, чтобы Твоя благословляющая рука была над всем Твоим народом, который именуется именем Твоим. Господи, я молю Тебя, чтобы народ Твой в это последнее время встрепенулся и поднимал свои взоры чаще и чаще к небесам, потому что Ты скоро грядешь. Господь, слава Тебе! Мы благословляем Твое чудное имя и благодарим Тебя, потому что Ты приобрел нам прекрасные небеса. И мы благодарим Тебя, это несравненно лучше, чем на этой земле. Господи, мы умоляем Тебя, чтобы Твоя благословляющая рука и дальше вела всех уповающих на имя Твое, Господи. Дай нам стряхнуть это греховное земное бремя, Господь, все чаще и чаще, бывая в Духе Святом, Господь, покоряться воле Твоей, жить на этой земле под Твоим водительством, Господи, и ожидать Твоего славного дня, когда Ты возьмешь нас себе. Господи, благослови нас каждый день нашей жизни быть готовыми к встрече с Тобою, Господь. Прошу Тебя, благослови, Господи, эту семью, все родство. Благослови сестру Олю, ее детей и внуков, Господи, благослови. Боже вечный, мы благодарим Тебя, что Дух Святой, это Дух Утешитель, слава Тебе. Иисус, дорогой, мы благодарим Тебя, который Ты явил нам Отца, Бога Отца, который есть Бог, сирот и вдова. Аллилуйя! Хвала Тебе, Господи! Имея такого Отца, мы никогда не оставлены, мы никогда не одиноки, Господь. Ты печешься о Твоих детях, слава Тебе, аллилуйя! И мы верим, что и в этой семье будет Твоя забота и Твое попечение, Господи. Благодарим Тебя за это благоприятное время, что мы сегодня могли собраться в тишине и покое в этом собрании похоронном и провести дорогого брата в этот последний путь, Господи, его тело. Слава Тебе! Благослови нас всех идти по этой земле и быть верным и Тебе до конца. Слава Тебе, вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не введи нас в свои искушения, но избави нас от лукавого. Ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь.
Ми дякуємо вам, дорогі присутні, дорогі гості, друзі, члени нашої церкви, що ви вшанували своєю присутністю, своїм приходом цей вечір нашого дорогого брата Володимира Адамовича. Від цієї сім'ї, родини я також висловлюю подяку вам. Завтра буде траурне служіння також там, на місці. Тому, друзі дорогі, ми розуміємо роботи, ми розуміємо зайнятість, але є такі слова: «Остановись, со мною побудь, і правди ти постигнеш суть». Сьогодні було сказано про те, що нам, можливо, треба перецінити свої пріоритети. І тому прекрасний час, коли Господь забрав нашого брата, мається на увазі в Господі. Він вмер в Господі. І всі свідкують про те, що він розумів, кому він служить, він розумів, що він є християнин. Тому, хто нас дивиться, можливо, пряма трансляція йде, а вам не стидно за вашого тата. Всі відгуки про нього, як про християнина, як про людину, яка чесно прожила життя, яка старалась прикладом своїм показати, що вона є віруючою, служить Господу. Настав час прощатися. Ми живемо всі під часом. І завтра на 12 годин дирекшени там при виході зліва. Місце, кладовище, на якому буде поховано тіло нашого брата Володі. На 12 годин, будь ласка, також, хто може, поставте всі свої справи і вшануємо останній раз нашого брата. А зараз, я думаю, що краще буде, коли ми з тої сторони почнемо проходити і прощатися, хто не буде завтра, хто хотів би побачити, і виходить тими дверима. Акуратненько так, ззаді, з останніх рядів, ви можете встати, пройти і виходить. В цей час, я думаю, оператори наші пустять слайди, хор заспіває, може проспівати псалом, будь ласка. Можете вже останні ряди проходить, прощатися. Можливо, ще якісь заяви, об'яви. Будемо робити це. На небе меня ждет спасение.
Мир стучит мне рукой по плечу, торжествуя. А душа аллилуйя поет, аллилуйя. Смерть ты можешь забрать, только прах, но не больше. Я в надежных Господних руках, я не брошен. Зря доносится сквозь темноту бой шакала. Смерть давно Иисусу Христу проиграла. Поднимаю я к небу глаза без печали. Вижу верой спасенных святых в вечной славе. Весь мой прожитый грешный удел мне простился, ведь я главное с Богом успел примириться. Смерть ты можешь забрать, только прах, но не больше. Я в надежных Господних руках, я не брошен. Зря доносится сквозь темноту бой шакала. Смерть давно Иисусу Христу проиграла. Я на Божию чашу ложу только крохи, но я верю, что не окажусь очень легким, пока я